Отже, Трипільське коло 2014 «Земля» вітає вас. І ми знову продовжуємо бекстейджі з великої сцени фестивалю. Зараз біля нас наступний гурт, який щойно зійшов зі сцени, це «Бандур Бенд». Отже, я вітаю вас! Вітаю з гарним виступом, вітаю з відкриттям фестивалю. І хочу запитати, чи вперше ви у нас? На цьому фестивалі ми вперше. Вперше, так. І що, як вам перші емоції? Так, гарні емоції. Емоції завжди йдуть від глядачів, знаєте, від тих, хто приходить на фестиваль. І, ну, гарні емоції. Гарні глядачі, тому гарні емоції. Підскакують усі. А що артистам ще потреба, не потрібно, ну. Ну, ще. Особливо, коли на сцену почали вилазити, я думав, ну все. Завжди вилазили на сцену? Вилазили, так. Бачите, ви так захопилися, не помітили. Дуже-дуже класно у вас, знаєте, ви так просто різні пісні показали, так розбавили всю програму, і так перший вечір запалили, тому що дійсно досить холодно зараз. Дякую вам за ці прекрасні пісні, за те, що ви згадали і ситуацію в Україні частково, за цю пісню. Ну як віддалено все-таки це все було. От, і скажіть, чи... Ну так, так. І хочеться певне запрошення від вас для наших тих, хто дивиться зараз нас в трансляції. Ми є в трансляції в інтернеті. Хочеться якесь певне запрошення для тих, хто по той бік екрану. Чуваки, підривайте свої дупи, дупочки, дупиняші, та й рушайте сюди. Бо в принципі вдома, да, я розумію, що дощ, можливо, може ще щось. Але головне, щоб да, дощ не було десь в душі, десь всередині. А це такий дощ, це покрапав, що з парасолькою постояв. Зато файні групи послухав, пострибав, вон як Юрко сьогодні стрибав. І все, ніштяк повний, так що. Так що. Ну що, я думаю, все сказано. Трипільське коло 2014 «Земля». Приїжджайте до нас скоріше.